Сестра з братом вночі поверталися з вечорниць із сусіднього села. Аби скоротити дорогу, пішли через ліс. Але додому дівчина так і не дісталася. Побиту, скривавлену та без свідомості. Звідси до лікарні її забрала швидка. Вона поступила з підозрою на перелом основи черепа, перелом кісток носа, важкою черепно-мозговою травмою. Був сопор. Тобто фактично вона була без свідомості. Про побиту у лісі дівчину сільському фельдшеру розповів її троюрідний брат Олег. Він був поряд, коли все сталося, але вирішив дати із себе жертву нападу. Від доктора, який був на слідчому експерименті строєнець, і він зразу сказав, що прибіг оцей хлопчина і сказав, що вони на них напали. На місці злочину експерти виявляють дерев'яну палицю. Саме нею дівчину вдарили по голові, а у родича знаходять її мобільний телефон. Зрештою, парубок зізнається. Він свої покази міняв. Ну, на даний час він розповідає, що він наніс тілесне ушкодження, він це визнає. Казав, що я хотів заволодіти телефоном, потім розповідав, що хочу, в нас виникла сварка між собою. Олегові усього 15. Поки він водив слідство за ніс, його жертва померла в лікарні, так і не прийшовши до тями. До свого 16-річчя Карина не дожила півмісяця. В останню путь дівчину проводжали родичі та друзі. Школярка вже 4 роки є кругла сирота. Нею опікувалася старша сестра. Вони грали в футбол, там і вони йшли додому, вона позвонила, і потім зв'язь перервалася з нею. Виросли разом, в школу ходили, я не знаю, що произошло. Просто гуляли. Все було нормально. Олег тільки випивав. Дуже? Нормально. Друзі пригадують, жодних конфліктів між братом та сестрою не помічали. Проте зазвичай Олег на підпитку поводився агресивно. Родичі впевнені, брат хотів від дівчини інтиму. Але та відмовила, тож узяв силою. Поздіватися тоді дитиною, що воно там і там мучилося, і в тому лісі мучилося. Там все було. І повибивало, і ці ключицю вибило, там вже здівалося, як тіло. І знасилування було, і забиття тіла. Забиття тіла. Дуже здівався над нею. Невеличке село Іскрівка. Саме тут мешкала Карина, а на літо до родичів приїздив Олег. Місцеві шоковані трагедією. Підлітки з дитинства товаришували, бо крім того, що родичі ще й жили по сусідству. Він з нею виріс, вони ж одногодки. Вони ж постійно в місті були тут. Він постійно, вони ж разом тут живуть, приходять сюди. У час, коли ховають сестру, братові змінюють запобіжний захід. Досі він перебував під домашнім арештом. Я сказав без коментарів, я інтерв'ю не даю. Все. Матір підозрюваного теж не говірка. Подейкують, ніби вона пропонувала родичам відкупний. Але коли не подіяло, навіть почала погрожувати. Вони предлагають 5 тисяч гривень. Ну що, якщо, не дай Бог, посадять Олега, будуть діти пропадати в родині. А це вже рідна сестра Олега. Коли дізналась про скоєне, вона відмовилась від брата. Я з ними не хочу навіть общатися. Так на дитиною поздівався. Хоч рідний брат, але я його не знаю тепер. Я вже відмовилася. Хай мама подзвонить, я їй скажу. Вона ж його дорого захищала. Олежка, так в мене то четверо дітей, вже дай, що хоче. Підлітку інкримінують одразу 2 статті – побиття і розбій. Йому загрожують до 15 років колонії. Назначено ряд експертиз, проводиться біологічна експертиза, експертиза ДНК, експертиза судово-медична експертиза. Поки домашній арешт хлопцеві замінили на тримання під вартою з правом внесення застави. Та навряд чи він скористається цим, бо у СІЗО йому буде навіть безпечніше, адже брати Карини прагнуть розправи і самосуду. Я говорив з одною жіночкою з Іскрівки, вона каже, що погрожують відрізати голову та принести на тарілці його.